Слава Україні! Розпочалась 503-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Російська Федерація продовжує вести загарбницьку війну. Попри значні втрати, не відмовляється від планів щодо повної окупації нашої території. Противник продовжує вбивати мирне населення України і надалі ігнорує закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ударів, здійснює обстріли як по військових, так і по цивільних об'єктах. У ніч на 11 липня 2023 року російські окупанти атакували Україну з південно-східного напрямку, а саме з Приморсько-Ахтарська, ударними безпілотниками іранського виробництва типу «Шахет». Усього було задіяно 28 дронів «Камікадзе». У результаті успішної бойової роботи наша ППО знищила 26 ударних БПЛА та один розвідувальний безпілотник типу «Зала». Протягом минулої доби російські окупанти завдали ракетного удару по території одного з інфраструктурних об'єктів Миколаєва. Також ворог завдав 48 авіаційних ударів та здійснив 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, окрім зруйнованої інфраструктури, постраждали мирні люди. Ймовірні завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишаються високою. Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулось 30 бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Білорусі виконують завдання у прикордонних з Україною районах. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. Протягом минулої доби завдав авіаційних ударів в районах Басове, Одноробівка та Ветеринарне Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли близько 10 населених пунктів, зокрема це Гірськ Чернігівської області, Чуйківка Сумської області та УДИ Ветеринарне Огірцеве Землянки Харківської області. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку протягом доби противник завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Терни, Званівка, Роздолівка, Білогорівка Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів. Зокрема, це Невське, Білогорівка Луганської області та Торське, Верхньокам'янське, Іванодар'ївка, Берестове, Веселе, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку під щільним вогнем артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Григорівка Донецької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Дружба і Торецьк. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів. Серед них Васюківка, Богданівка, Хромове, Часів'яр, Іванівське, Олександро-Шультине та Південне Донецької області. На Авдіївському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Сєвєрного Донецької області. Ворог завдав авіаційного удару біля Авдіївки. У той же час ворог здійснив артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів, зокрема це Авдіївка, Первомайське та Невельське Донецької області. На Мар'їнському напрямку під ворожим вогнем артилерії наші захисники відбили усі ворожі атаки в районах населених пунктів Мар'їнка та Красногорівка. Противник завдав авіаційного удару біля Красногорівки Донецької області, здійснив обстріли понад 10 населених пунктів, серед них Красногорівка, Мар'їнка, Георгіївка та Побєда. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Новомихайлівки Донецької області, завдав авіаційного удару в районі Одрадного, здійснив обстріли понад 10 населених пунктів, зокрема постраждали Вугледар, Сторожеве, Благодатне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Здійснив артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів. Серед них Новодарівка, Левадне, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Оріхів, Запорізької області, Береслав, Козацьке, Львове, Антонівка, Інженерне, Дніпровське, Херсонської області та місто Херсон. Водночас сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах. Російські загарбники продовжують захоплювати дитячі дошкільні заклади освіти тимчасово окупованих населених пунктів України. Вони переобладнують українські дитячі садочки та школи
під шпиталі для медичної допомоги своїм пораненим терористам. Так, наприклад, у місті Токмак, тимчасово окупованої території Запорізької області, загарбники нещодавно переобладнали під військовий шпиталь дитячий садочок. Наразі в ньому на лікуванні близько 100 росіян з пораненнями різного ступеня важкості. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також нашими захисниками було знищено 3 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили пункт управління, 3 райони зосередження живої сили, склад боєприпасів, 7 артилерійських засобів на вогневих позиціях, станцію радіоелектронної боротьби та один засіб протиповітряної оборони противника. Загалом українські воїни ліквідували 540 російських окупантів, знищили 4 танки, 17 бойових броньованих машин, 14 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 1 російський гелікоптер, 7 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 29 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України, ми переможемо! Слава Україні!